Хорошо. Чтобы выход был. Ага. Давайте сюда, не бейтесь. А вы есть поставки? Да. Анализующая. И на Владимир! А куди моя? Куди моя жінка? Пішла. Отойдите! Владимир на пятую! Не толкайте! Не кричіть, будь ласка, я до всіх поверну, будь ласка. Не можна показати. Я не показав, ви не бачите. Так? Дякую, що ви всі тут. Всі гадувати. Ти почекаєш? Сьогодні обов'язково буде перемога українців, перемога України, перемога. Я чесно виявляю, ми об'єднали Україну і, ви бачите, вже об'єднуємо журналістів. До речі, одна прийшла ідея, вночі не спав, одна прийшла ідея з приводу роботи з засобами масової інформації, з журналістами. Тобто я вас всіх запрошую до нашого брифінгу, який буде після результатів, який би він не був, це буде, у будь-якому випадку, це буде перемога українського народу. Це буде ввечері. Дуже, так, дивлюсь камеру. Що ви бачите? Так, да, пожалуйста. Хто не розуміє по-українськи, треба вчити українську, бачите? Всіх раді бачити, спасибо вам большое. Вот, всіх вітаємо з верною неділею. Хорошее было утро. Я не знаю, как у вас настроение, у нас было хорошее. Дети, глазунья, кофе. И для настроения еще жена мне включила Эминема. Так что... Эмин, песня была примерно вот такая. Как она была? Let us... Oh, let us, let me, let us. Something. Відчуваю. Все буде добре. Зробимо всіх разом. Відчуття нормальне. Чоловічне. Дуже дякую вам всім. Зараз? Зараз плани поїду до своєї команди. Вони теж нервують. Вони зараз в нашому штабі. Поїду, об'єднаю їх. А ввечері подивимось результат. Дякую вам всім. Спасибо, ви всім ще грати будете? А, ми туди? Пожалуйста, освободите проход.